Мир вам, шановні брати і сестри, шановні слухачі. Ми з вами сьогодні знову разом, щоб вивчати Слово Боже. Перше всього, хочу, щоб ми закликали Господнє Ім'я. Він той, який благословляє, надає мудрість і готує наш ґрунт сердечний для сприйняття Його слова. Помолимось. Боже наш, я дякую тобі безмірно. За Твоє милосердя, Твоє спасіння, за добрий час, який ми маємо в нашому житті, ми можемо вивчати Твоє слово, ми можемо цим вивченням Біблії ділитися з іншими і зростати в Тобі, Господи Боже, дивлячись на твій образ, уподоблюватись Тобі, нашому Спасителю Богу, Господи, ще раз Тобі дякуємо, за це слово, яке ми маємо, за тих апостолів, які. Описали ті події, які відбувалися з тобою, коли ти був тут на землі. Спасителю благослови на сьогодні. Говори до нашого серця, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні ми продовжуємо вивчення Євангелії від Матфія. Матфій був свідком цих подій. Може, не свідком самого народження, але. Свідком служіння Ісуса Христа тут на землі приблизно половиною роки. Тому Його свідоцтво достовірне, навіть порівнюючи з іншими свідками цих подій, таким, як Іван, Марк, може в меншій мірі Лука, ми можемо бачити точність цього описування. І ми віримо в те, що Дух Святий він дав натхнення цим мужам. Нагадав їм, дав їм ту наснагу, що вони описали події сухриста. Тому запрошую вас прочитати разом Іван Матфія, 4 розділ і з 12 вірша. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено перейшов у Галілею, і, покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капарну і Приморській. На границі країн Заволонової і Нефталимової. щоб справдилось те, що сказав Ісая Пророк промовляючи заволонова земля, нефталимова земля, за Йорданом при морській дорозі Галілея Поганська. Народ, що в темряві сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати. І промовляти, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Як проходив він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів: Симона, що зветься Петром та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були, і він каже до них: Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів. Заведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Заведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і поклика він їх. І вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по всіх синагогах, навчаючи та Євангелію царство проповідуючи, вздоровлюючи всяку недугу, всяку неміч між людьми, а чутка про нього пішла по всій Сирії. І водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв, і багато людей йшло за ним із Галілеї, із десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, і за Йордання. Господь Ісус Христос розпочинає своє служіння відкрито. Після того, як він прийняв водне хрещення в ріці Йордані від Івана Хрестителя, Дух Святий його повів у пустиню для проби, цар майбутній повинен був пройти через ці випробування, і він вийшов великим переможцем. І написано, що в кінці випробування диявол позоставив його, як ми кажемо, тільки до часу. Тому що він завжди був при його служінні, спокушуючи його, навіть через його найближчих. ближчих. І ангели приступили і служили Ісусу Христу. І ось 12-й вірш, якби приступає для того, щоб описати нам дальше служіння Ісуса Христа, відкрите, проповідуючи від міста до міста, від села до села. Проповідуючи Євангеліє. Але я хочу сказати, що багато що відбулося між 11 і 12 віршем. Тому в нас є 4 Євангелія, які доповнюють один одного. І, і Іван, його учень, описуючи всі ці події, він дещо більше доповнює нам, що відбулося між 11 і 12 віршем. Написано, що через певний час. Коли Ісус вийшов з пустині, Він знов повертається до Йордану. І Іван нам описує в першому розділі ці події. І коли він повернувся до Йордану, написано, що Іван Хреститель і стояв, і двоє учнів його при ньому. І він каже до них, до тих двох учнів: ось агнець Божий, який бере гріх світу на себе. І. Нам описує Іван, що ці два учні послідували за ним. Один з них названий нам Андрій, а другий не названий. Швидше всього, це був сам Іван, брат Якова. Що далі стається? Далі між 11-12 вірш, віршем ще подія одна: це весілля в Кані Галілейській». Ми читаємо це в другому розділі Івана Івана, де присутня була матір, були навіть вже учні його. Ми бачимо, що після цього він йде в Капернаум і там проходить певне служіння Його. В цьому ривку так само він йде у Єрусалимський храм і очищує цей храм. Третій розділ Івана Івана нам говорить про розмову з Никодимом. І навіть буквально ось тут, 12-й вірш, нам каже, що як довідався Ісус, що Івана ув'язано, перейшов він у Галілею. І якраз по дорозі з Юдеї в Галілею ми читаємо подію з Самарянкою. Так само між 11 і 12 віршем. Тобто ми бачимо, що багато що збулося між 11 і 12 віршем. Але Ісус чує новину, що Івана Хрестителя ув'язнено. І Він переходить у Галілею. Галілея була. Під керуванням іншого намісника, бо ми кажемо царя з, Іро, з династії Ірода. Іудея була під намісництвом римських намісників, тому він переходить у Галілею. Нам дуже коротко Матфій говорить про те, що Івана ув'язнено. Чому його було ув'язнено? Матфій про це описує далі в 14 розділі. Але коротко скажемо, що Ірод схопив Івана і зв'язав його. Чому він це зробив? Через іродія до свою жінку. Тому що Іван Хреститель докоряв царю. Ми бачимо відвагу цього мужа. Він не перед ким, не перед чим не зупинявся. Доречно було докорити Іроду, що. Жінку, яку він має, це його є незаконна жінка. Законна жінка вона йому, його братові Пилипові. І тому Іва, е, Ірод ув'язнив його. Дехто з тлумачів каже, що Іродіада хотіла навіть більше його вбити. І він частково ув'язнив його, щоб дещо. Е, Огородити його від іродіади і всіх цих її слух, яких могла іродіада таємно послати і вбити Івана Хрестителя. І ів, Іваннист Іван нам говорить в третьому розділі 22-24 вірш, про те, що Іван ще до в'язниці не був посаджений. Тобто ось цей період нам показує, якби його закінчення. Як довго служіння Івана Хрестителя було, ми не знаємо. Але певною мірою, навіть паралельно Іван Хреститель хрестив учнів, і Ісус ходив своїми учнями і написано, що учні Ісуса хрестили. Тобто, ми бачимо дещо певний час паралельно йшло їхнє служіння. Але Ісус, почувши, що ув'язнено. Івана він перейшов Галілею. Я не думаю, що це від страху, але е, може по тій причині, щоб перенести своє служіння далі, далі е, від юдеї і перенести в Галілею. І написано 13-й вірш. І, покинувши Назарет, прийшов, оселився в Капернаумі, Приморським, на границі країн Заволонової та Нефталимої. Знову ми бачимо дещо розрив між 12 і 13 віршем. І Лука нам тут доповняє, що могло статися. Чому він покинув Назарет? Це те місто, де він виріс. Його всі знали там, знали його батьків, його братів, його сестер. І навіть після того, як він бав, став певно, відомий через чудо в Кані Галилейській, через чуда в Капернаумі. Він вертається в свою батьківщину, і ми знаємо, що його не прийняли гостинно. Спочатку була проповідь у е, Назареті в синагозі, він виголошує себе як царем, як месією, зачитує пророцтво Пророка, який говорить про те, що е, ось той буде помазаний, і він буде звіщати добру новину. І ми читаємо це Луки в четвертому розділі. Я зачитаю декілька текстів, щоб освіжити в нашій пам'яті. Це буде Євангелія Луки, 4 розділ із 16 віша. І прибув він до Назарету, де був вихований. Зазвичай своїм прийшов дня суботнього до синагоги, встав, щоб читати. Це було звичайно. Він був муж в віці, йому вже було більше 30 років. І йому було запропоновано прочитати суботнього дня, і він став, щоб читати. І якраз те місце, яке читалося в цю суботу, було із Прока Ісаї, де так говориться: на мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати в Богім. Послав він у мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І ми знаємо. Саме пояснення його. Потім, коли він докорив жителям Назарету і сказав, що Бог схильний так само до язичників, то вони піднялися і вигнали його синагоги. 28-й вірш каже так: і всі в синагозі, почувши це, переповнились гнівом. І, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було збудоване. Щоб скинути додолу його, але він перейшов серед них і віддалився. І прийшов він у Капернаум, Галілейське місто, і там їх навчав по суботах. Ми бачимо, що його переїзд, так як би сказати, людськими словами, не був запланований. Він не дав повідомлення, що він буде переселятися через 15 днів чи 10 днів, чи 30 днів, але його переселення було вимушене. Але Біблія говорить про це, що воно не було випадкове. Це переселення, воно було передсказане пророками. І написано, що він поселився в Капернуми Приморським на границі заволони Нефталимої. По якій причині? Щоб справдилось те, що говорив пророк Ісая. Що це за місто було Капернувом? Воно, напевно, було більше по розмірах. Це було місто, де проживали Петро і Андрій, Яків і Іван, Матфій Левій. Вони проживали в цьому місці. Хоча Петро Андрій були з іншого міста, з Євсаїди, але вони на той час перебували. І, може, швидше всього, Ісус навіть поселився в одного із учнів. Наприклад, в Петра. І ми бачимо, що цей капернум багато що побачив, багато чуд. Навіть коли Ісус говорив і виголошував горе на міста, де він проповідував, то Він так сказав: а ти капернауме, що до неба піднісся, до аду зійдеш. Тобто в цьому місці було стільки чуд зроблено і виголошено, що якби міста Содомські гоморські таке свідоцтво Ісус каже, вони б в попелі покаялися. Капернаум побачив багато світла. В Капернаумі чудес зробив Ісус прибагато. Навіть самі жителі Назарету вони казали до Ісуса, Ми чули, що сталося у Капернаумі. Зроби це й тут! Саме слово Капернаум. Тлумачця як місто Наума. Чи це місто Наума пророка з малих пророків, чи це е, найминування е, від іншого мужа, але факт того, що він перейшов це місто місто, яке було е, більше, яке стояло на приморській дорозі, там збирали мито римські чиновники. І один з них був е, і Матфій Левій якого і Христос покликав, 14-й вірш пише, щоб справдилось те, що сказав Ісая Пророк. Що Пророк сказав Ісая? Ми знову зупинимося тут, і я хочу сказати і нагадати нам, що Євангелія Матфія говорить дуже багато цитуючи старий заповід. Тому ми, ми бачимо, що це Євангелія відноситься або було написано. Переважно для євреїв, які знали старий заповіт. Язичники не знали старого заповіту, вони не знали пророків. Але ось тут він іменно до них говорить: він приводить місця старого заповіту. І яке місце збулося за Волонове земле, Нефталимове земле, за Йорданом, при морській дорозі, Галілеї Поганська? Народ, що в темряві сидів, світло велике побачив. А тим, хто сидів в Україні смертельної тіні, е, засяяло світло. Так, Галілея поганська це правильне визначення, тому що так дуже було багато поган там. Погани це всі не євреї, які жили без надії, які не мали обітниць Авраамових, які гинули в поклонінні ідолам. Для них не було видно світла. Але про Кісая 700 років до приходу Ісуса Христа Він написав в своїх породствах. І іменно Матфій цитує для нас з другого, з 9 розділу 1 2 вірш. І коли Ісус проповідував, Він бачив цю галілейську Галілею поганську. В одному з місць Ісус каже, Він подивився на них і каже, вони як вівці. Які не мають пастиря. Вони ті, які блукають без світла. Ось зачитаємо, як Ісая про це казав. Ісая, прок великий, якому було відкрито багато про євангельські новозавітні події, про страждання Ісуса Христа. Ось він, як говорить в 9-му розділі. Перший другий вірш. Бо не буде темноти для того, хто отискуваний. Перша пора злегковажила була край заволонів та край нефталимів, а остання прославить дорогу Приморську, другий бік Йордану, округу поганів. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ісая пророкує і каже ці округи, в яких так багато змішаного було з поганським. З дідолопоклонством. Ті е, місця, які виділені були за волонине в Синам Якова. Вони побачать світло. Вони, що сидять у краю тіні, смі, е, е, тіні смерті, світло засяє над ними. І це світло це був прихід Ісуса Христа. Він приніс світло. Вони побачили стільки багато свідоцтв, не тільки в Капернаумі, в Івсаїда. Назарет. В 10 місця через Галілейське море. Вони це місця, де служив Ісус Христос, будучи тут на землі. Або сказати, більшість свого служіння проводив там. В Ісаїї 60 розділі написано засяє Господь над тобою. Це було просто сказано. Навіть Пам'ятаєте, коли Симон взяв Ісуса на руки, то Він сказав, це світло на просвіту погана. І для слави народу твого Ізраїля. Так, Ісус прийшов, щоб просвітити, вказати дорогу поганим. Він там служив в Галілеї. Тому 17 й вірш далі каже: І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти, покайтеся. Бо наблизилось Царство Небесне. Марк так говорить про початок його служіння. Збулися часи, і Боже, царство наблизилось. Але він далі додає: покайтеся і віруйте в Євангелію. Покаяння це було центральне, е, центральний наголос або наголосом служіння Ісуса Христа. Не тільки Ісуса Христа, Його апостолів. Навіть Іван Хреститель, він говорить про це. І його служіння починається з цих слів, третій розділ, другий вірш. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Ми вже в минулих заняттях говорили, що таке покайтеся. Це залишити минуле, розкаятись в ньому, визнати, що воно було неправильно, і слідувати за Ісусом, розвернутися, побачити світло, йти на світло. Ми знаємо, що далі, продовжуючи своє служіння, Ісус говорив про покаяння. Навіть коли його докоряли книжники, фарисеї, чого він, чого він спілкується із з митниками, грішниками, він їм казав: лікаря не потребують здорові, але хворі. Я прийшов не кликати праведних до покаяння, але грішних. Навіть коли Ісус посилав своїх учнів після Вознесіння, Він е, говорив, щоб вони йшли і проповідували, щоб у ім'я Його проповідувалось покаяння. Тільки через Його ім'я ми можемо спастися, тільки, тільки вірою Нього, служіння Йому, покладання на нього, ми можемо спастися. 18-й вірш для нас говорить, що Господь кличе своїх учнів. І 18 вірш так каже: як проходив вже він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів: Симона, що звездця Петром, та Андрія його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Це покликання учнів. Коли ми вертаємось і йдемо в Івани Івана, ми бачимо те, що опускає Євангеліст Лис Матфій. До цього моменту учні, такі як Петро, такі як Андрій, Іван, вони були вже знайомі з Ісусом Христом. За Нафанаїла ми знаємо, пам'ятаєте. Його покликання, вже шість учнів, його були знайомі з ним. Але тут, якби Ісус приступає і конкретно їх кличе. Вони, може, роздумували над тим, чи нам йти за Ісусом. Вони вже бачили Його перші чуда, таке як в Кані Галилейській, в Капернаумі. І ось тут він ставить їх перед вибором, і написано: Він кличе їх. Вони були рибалками. При ловленні риби, при тому, як вони були зайняті. Іваніст Марк нам описує, що вони в той самий час залишили батька свого із робітниками. Тобто, ми бачимо, це не були в нашій уяві дуже бідні люди. Це, напевно, мали вони певний бізнес, певну справу. Навіть е, та справа була така, що вони мусили наймати робітників на певний час, може на певний сезон. Але ці брати ні на що не подивились, вони побачили перед собою Месію, і вони пішли за ним. Навіть ми читаємо в Луки, який описує іще більше детальніше цю подію, що коли Ісус ходив і проповідував, Він попросив човна у Петра, щоб йому дав. І проповідувати, що вона до людей, тому що люди дуже тиснули. Пам'ятаєте цю подію? І коли Ісус перестав проповідувати, Він сказав до цих людей, до Петра, його друзів, які, напевно, були партнерами по бізнесу Якова і Івана, що вони закинули Сіті. Петро. Uh, почав казати, що вони лобили цілу ніч, але, ну, як ти кажеш, ми так і зробимо. По твоєму слову закинемо. І ми бачимо після цього чудового uh, улову риби. Петро падає перед ним і каже: Відійди від мене, тому що я людина грішна. Він, будучи професіональний в своїй справі, побачив, що перед ним не просто пророк, вчитель, а це є Месія. Це є. Посланий е, Месія від Бога. Безумовно, в нього були різні сумніви. Але коли Ісус покликав тут їх в 18 му вірші, Він пішов за ним. Іван е, дещо більше нам каже. І Він каже, що Андрій і швидше всього, Іван, вони так само були учнями Івана Хрестителя. Іван Хрестителя, якби вказуючи на Ісуса. Він каже, оце Агнець, оце Месія. Тобто йдіть за ним. І ми знаємо, що ці учні провели певний час з Ісусом Христом того вечора. Але ось тут, при кон конкретному покликанні, Він їх і закликає і каже: Ідіть за мною, я зроблю вас, ловцями людей. Ми знаємо притчу, яку приводив Ісус в 13 розділі Матфія. І дещо е ця притча. Нам говорить про те, як ця справа проходить. Ісус каже, що Царство Небесне воно подібне до невода, які закидають в море і витягують звідти всяку всячину, а потім сідають і перебирають. І е, Він каже, що так само буде при кінці віку. Погане зберуть і спалять, Ангели цим будуть займатися нечестивих із царства, а потім зберуть добре і в посудини. Тобто ми бачимо, що е, саме царство було подібне до цього. І Господь запрошував своїх учнів, Він казав, ідіть, я зроблю вас ловцями людей. Не просто уловлювати їх якоюсь хитрістю, а уловлювати їх в царство для їхнього ж блага, відкрити їм очі, показати їм їхню майбутність. І майбутність слідування за Ісусом Христом. Вона Прекрасно. Дивимося, яка реакція цих учнів? 20-й вірш. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. Ось де рішення, на яке ми можемо дивитися і так поступати. Може, нас молоді слухають, старші, які вагаються, як мені робити? Чи мені йти за Ісусом? Хто такий Ісус? Чи я не втрачу всього, коли я буду слідувати за Ним? Такі, таке питання задавали Його учні. І казали, Господи, ми все покинули, пішли за Тобою. Що нам буде? Ісус каже, що на вас чекає вічність. І не тільки в вічності ви отримаєте жереб благословенний, але й тут у вас буде братів, сестер, землі, у вас буде багато близьких, куди ви не пішли? В будь-яке місто. Тобто, слідування за Ісусом Христом без озирання взад. Є благословінням. 21 вірш. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів: Заведеєвого сина Якова та Івана, його брата, і Заведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. І вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. Яків син Заведея. В нас є декілька людей. В новому заповіті, які називаються ім'ям Яків. Але я хочу дещо такий невеликий секрет сказати всім слухачам. Якщо говориться нам Яків Зеведеїв, або про нього говориться, він обов'язково буде разом із Іваном його братом. Ми читаємо про це в 10 розділі Матфія, де перечислюються учні, і там говориться і Яків та Іван, брат його, сина за Єведеєві. Е, Говориться про те, що матір синів, синів Заведеєвих приступила до Ісуса і щось просила. І знову там згадується Іван, і, і Яків його брат. І навіть коли описується подія Дійсятих апостолів, де Іван е, заведеє, син Заведея був страчений, він знову говориться про нього, що Яків брат Івана, сина Заведеєвого, тобто ця людина, яка спослідувала за Ісусом і завжди була дуже близька в Його оточенні, як Яків, Іван і Петро. Ми бачимо, що ці учні вони були близько в цьому найменшому холі його оточення. Господь їм багато що більше показав, навіть як іншим учням, такі як на, так як на горі переображення. І реакція цих синів Зайведеєвих була ж така сама, як Петра і Андрія його брата. Вони зараз залишили човна та батька свого і пішли вслід за ним. 23 й вірш. І ходив він по всій Галілеї. По їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Ось, де його служіння і як воно було націлене? Ось такі компоненти його служіння. Що він робив? Він навчав про Боже царство, він проповідував Боже царство і він здоровлював, як підтвердження цих слів. Навіть певного часу Ісус сказав. До людей, які його оточували, і які не вірили в нього. Він сказав: якщо ви не вірите словам моїм, вірте діла моїм. Ми бачимо ці великі чуди, які він звершав, які до цього ніхто не робив. Він уздоровлював всяку недугу, всяку наміч між людьми. Його діла підтверджували його місію. Він навчав, він проповідував, і він здоровлював. Коли він це робив? Який період? Е, де його було оточення? Хто його оточував? 24 вірш. А чутка про нього пішла по всій Сирії і водила до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх оздоровляв. Ми бачимо е, це велике. Оточення там в Палестині ті міс міста кругом, які чули про Ісуса Христа, і вони приходили до Нього. Це люди, які були з Сирії, це якраз на північ від Галілеї. Вони почули і вони приходили. Це не тільки були євреї. Ми зустрічаємо язичників, які приходили до Ісуса, такі як сотник, такі як. Жінка-сироніфіянка, яка просила за свою дочку, яка біснувалася, і інші язичники. І написано, що він здоровлював всяку недугу, всяку неміч між людьми. Він е, різні хвороби оздоровлював, недужих, біснуватих, сновид, розслаблених. І він їх уздоровлював. Я ще хочу деякі місця привести, з яких околиць. Приходили люди на нього. Тому що деколи ми не звертаємо уваги на маленькі деталі, або маленькі ці слова, які нам Євангелист Мацький говорить, 25-й вірш. І багато людей йшло за ним. Із Галілеї, з Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї і зайордання. Це десятемісця. На схід від Гелейського моря, Єрусалим на південь зі всієї Юдеї, яка була на південь від Галілеї за Йордання, тобто ці три коліна, які отримали там е, уділ свій, звідти йшли люди. Е, в Луки, написано, що до нього навіть приходили Стиру і Сидону. В Марк описує, що люди приходили. І навіть із Ідумеї, це далі на південь від Мертвого моря. Його служіння охоплювало досить велику територію на цей час. Так, він нам не описується, що він подорожував чи в Рим, чи в Грецію. Але е, він сам так сказав, я найперше е, післаний до овець загинулих дому Ізраїлева. І він це служіння робив. Шановний друже. Дивлячись на служіння Ісуса Христа, на Його покликання, на покликання Ісусом учнів учнів своїх. Чи Ти послідував за Ним, чи ми йдемо за Ним, куди б Він не йшов? Чи ми просто шукаємо Ісусового, але не Ісуса, Ісусових справ, що Він нам допоміг, що Він нас уздоровив, що Він дав нам. Наші потреби тілесні задовільнив, але підемо за ним, як за тим, у якого є слова вічного життя. Він той, який сильний спасати. І зробимо так, як зробили учні. Вони все кинули і пішли. Деколи ми так повинні поступати, не думаючи про наслідки, коли це стосується спасіння нашої душі. Наступний раз. Ми будемо приступати до нагорної проповіді Ісуса Христа. Цар, який вийшов на служіння, який покликав своїх учнів, він викладає свою програму свого царства. І ми побачимо, кого він хотів бачити в своєму царстві, кого він збирав в своє царство. Ми звернемось до блаженств. Перед нами цікаві вивчення Біблії, глибокі. Тому я знову і знову вас запрошую. І моліться за заслужіння, і хай Господь проставляється через все служіння. Закличу, закликаю вас до щирої молитви. Амінь. Боже наш, Дякуємо Тобі за цей час, що ми могли провести в роздуманні над Твоїм Словом, над Твоїм життям, наш Ісусе, наш Спаситель. Як ти прийшов на цю землю звичайною людиною, ти ходив між людьми, не виділяючись нічим. Але Твоє служіння було потужне, твоє свідоцтво, проповідь і вчення. Господь і Спасителю, поможи нам перебувати в тому чині. Говори і нагадуй для нас, хто є ти для нас, Господи Боже, дай нам більше полюбити Тебе, Твоє Слово через це служіння. Хай ім'я Твоє прославиться, Отець Син і Дух Святий. Амінь.